Ти ж получайзер, блядь, взяв мене розвів на ті смайлики, я, блядь, мав стрім починати, сижу в чат, блядь, балуюсь, пишу всяке. Ну, переставай. Коротше, я як побачив, скільки цей телефон коштує, що мені брат вислав, я подумав, такий, ну його нахуй, може його зразу і продать. То капут, блін. Так, що там, чекай, я все зробив чи не все я зробив? Так. Забув, що я мав ще зробити. Сів, поки попереносив, там собі всю. А що, офігів, брат, на що тобі його прислав? Ти що, офігів, брат, на що тобі його прислав? Я щось не поняв, що ти там написав. Ага. Ну не Samsung S24, блядь, за 30 тисяч гривень, нахуй. Типу, ти пижу, реально він, диви, блядь. Треба, напевно, собі бездротову зарядку буде купити. Все нормально. О. Стати, блядь, слухай, ахуєнний, літає, диви, Viber, блядь. Дивись, Viber, як відкривається. Дивись. Так, чекай, телефон. Де там той Viber? От, дивись. Як? За секунду, блядь, відкривається. У мене 2 хвилини відкривався Viber, блядь. Так, чаю я собі зробив, чекаю, щоб Вікінжанович прийшов. Так, а що ми мали вже робити? Бо я щось оце забувся. Що ми мали робити? Ой, блядь, це піздець. А ну, Вікінжан, дивись, гарний телефон, ти такий, блядь. Він ще прикольний, що він невеликий в руці, отакий, блін, якраз в мою маленьку пухку руку влізає. Гарна заставка, Вікінжан, гарна. Та ж, після того, як я хлопцям купив на 25 ультра екран. Вікінжан, секунда, Viber запускається. Сука. По чому оцінюють потужність телефону, блін, кофімен оцінює, за скільки Viber запускається. Та ні, бо просто реально на тому телефоні в мене десь 2 хвилини запускається Viber. Так, А що у нас по справах? Я прокинувся в лікарні і одразу ж побачив обличчя старого знайомого Йогансена Вандерберга. Печатку понятно. Нам треба завантажити гру. Збереження вручну. Ну там, типу, небагато. Просто щоб трошки повернутися. Дай. Блять, але сука, як я побачив, скільки він коштує, я реально задумався про те, щоб його продати, блять. А музика набагато ахуєнніша, навіть ніж на Xiaomi моєму старому грає. Якісь баси чути, ще щось. От коли тримаєш в руці телефон і відчуваєш, що тримаєш телефон. Ну, типа відчувається, коли дорогий телефон в руках тримаєш. Так, ходімо зараз з нею потеревенимо. Ми ж залишаємо її живою. Так. А це дякувати брату, типу, він же ж віддав свій телефон. Типу, я чесно скажу, за 4300, блін, телефон, який я купив, Xiaomi, обміняти на оце? Це піздець. Ну, і в мами телефон буде. І все. То дякувати брату, що. Оце, думаю, якусь гарну бездротову зарядочку, як знаєте, як підставку купити.
Спайдер мав би порадити, якусь він там більше шарить, типу, бо бач, тут же ж є бездротова, щоб так гарно хоп, поклав. І цей. Блять, ну ахуєнний такий телефон. Піздець, маленький головне. А? У мене нема де на столі шнур підключити просто. Бля, привик. Охуєнний такий, блін. Так, ну що, чекайте, ми там перемислення, ми вирішили, що ми її рятуємо, ми не будемо нею жертвувати. Давай. Я знаю, як ми вчинимо. Yes. Нам потрібно забиратися звідси, але я не закінчила свою роботу, свою місію. Good luck finishing it. Не думаю, що у вас вийде її закінчити, якщо ви загинете. Нам потрібно забратися звідси, Герріет. Fine. Добре, добре. Fine. Підіймемося на поверхню, але нам потрібно забрати печатку із собою. We need to take the Печатка — це seal ключ with до us. усього. Seal is the key to everything. Стоять. 120 Вт, блядь. По Type-C. Ну це він підтримує таку швидку зарядку, блядь. Цей телефон, оцей во. То скільки він там заряджатиметься? Годину? Від 0 до 100? Ну а 30-40 Вт, блін, бездротова. Так це ж заєбісь. Чекай, чи я щось помиляюся? Ей, хуй з ним. Що, чохол треба купити. Тоді цей замінити чохол, а купити якийсь нормальний. Блять, але я хуїв, як я його тільки розпакував, та ви що, він такий металічний. Айфоноподібний, правда, але мені подобається, що він квадратненький, з кругленнями тут, а не якийсь, блять. Правда, я дуже довго шукав, де сенсор, щоб від цейво. Ну, коротше, а сенсор виходить, знаєте де? О, на екрані, блін, а я й не знав, що так можна було. А камера, блядь, я камеру як включив. А все, коротше, хвалитись не буду, бо, блін, ще щось станеться з ним. От нащо ти помацав його? Блін, взяв і помацав. Я з ним в сральник ходить не буду. Ти що? А що ти? В мене той телефон скільки прожив. Ніде не падав, ніде нічого йому не було. Ви ж не поняв, де в нього закладається цей, де в нього закладається карта пам'яті. А може не закладай? 256 гігабайт мені хватить. Блять. Треба буде завтра братові подзвонити, подякувати, бо це, блін, слухай, такий подарунок, блін. Я знаю, що він пам'ятає про відяху, а я йому і не кажу нічого. Подивлюсь потім, так. Що він ще може? Там же ж в нього ще є цей штучний інтелект якийсь всередині. Так, добре. Одне очко. Печатку викрадено. Так, давай поговоримо. Що ви тут робите, Йоганс? У вас талант ставити неправильні запитання, пане Рід. Я прийшов сюди, бо чув, що у вас госпіталізували. Ви справляєте враження сильного чоловіка, отож моя цікавість взяла гору.
Зі мною все гаразд, тільки голова, наче от-от лусне. headache, though. Well, I can't say I'm surprised. Це й не дивно. given your Ви знепритомніли. I'd wager you Я б had a drink too many for it. заклався, що ви просто забагато випили, але ці подряпини, що саме ви робили Doing underwater. під водою? О, There was this там ancient... під водою був древній храм. Він потворний, Йогансене. What's wrong? Найжахливіше, що я бачив. Horror. It's all right, I believe. Усе гаразд, я вірю вам. Я не проситиму вас знову це переживати. Це Гарріет. Прошу, скажіть, що сталося з Гарріет Доу? Де Where вона? is she? Ah, she's right. Не хвилюйтеся, вона тут, у лікарні. In the morgue. О, They fished що? her out of the calm Її сьогодні виловили в earlier today. тихобережній затоці, яка... I always thought she was a strong. Що, блядь? How? Як так? Я ж подбав, щоб вона... Made sure. Подбали, пане Рід. Намагаючись протистояти справжнім жахіттям цього міста, ви навіть не змогли лишитись при тямі. І тому ми тут. Блядь, це капець, вона померла. What happened to my Що сталося з моїми речима? Я маю негайно їх знайти. Mr. Reed, do you take me for a hospital employee? I guess not. Перепрошую. Apologies. Although this wouldn't happen to Серед ваших речей випадково не було такої собі печатки? How do you know? Звідки ви знаєте про Mr. неї? Reed, there are Пане Рід, plenty of є ще things багато речей, про які ви to поки що і гадки не маєте. На щастя, я на вашому боці. Perhaps it has been Знаєте, речі часом губляться. Можливо, ви захочете повернутись туди, де вас знайшли. На вашому місці я б розпитав персонал лікарні щодо того, де це сталося. Johannes. Йоганнесе, будьте чесним зі мною. Звідки ви знаєте про печатку? Can I say? Можна сказати, що збір інформації моє хобі. Хіба ж не тому ми з вами зустрілися? That how you and I first met? In any event, when У you будь-якому разі, завітайте до мого театру за цією адресою. Коли знайдете печатку, я підготую план подальших дій. here's the До address. побачення. Farewell. Ні, не хочу. Я думаю, що дорого коштує. Ні, хочу чохол до нього, ти все. Усі докази зібрано. Так, я прокинувся від кошмару. Мене. Справи. Я прокинувся в лікарні і одразу ж побачив обличчя старого знайомого Йоганнеса Вандерберга. Спочатку Тигонару викрадено, а я не можу обійтися без неї, зважаючи на інформацію, отриману в храмі Дагона. Потрібно відшукати печатку. Останнє, що я пам'ятаю перед пробудженням у лікарні, це події в храмі Дагона. Потрібно дізнатися, як тут опинився. Вандерберг радить розпитати персонал. Йоганнес Вандерберг дав мені адресу, аби я навідався до нього, коли поверну печатку. Західна частина на все понятно. Так, спорядження в мене все є. Шипіться. Пішли, розпитаємо персонал, що тут сталося. І підемо в морг, подивимося, що з тілом. Так, ти точно не лікар. Та хоче, щоб я її почухав. Та щось там важить. А ні, вона роздивляється кров, це так понятно. Ой, не туди. Не з оригінальною, я не знаю, де оригінальна зарядка. Десь така. Бо коробка, зарядка десь лишилася в іншій країні. Може потім, може в мами в Італії. То може скажу, щоб прислали ту зарядку. Ну, в мене є зарядка від Базеуса, там якась нормальна. Зараз, якщо хоч, покажу, яка зарядка. Ну, швидко дуже заряджає телефон. Так, а де лікарі? Ага, ось з цим лікарем можна поговорити, але ще я хочу піти в морг подивитися спершу.
Він казав просто, що коробка і там все решта від телефона лишилось чи в Італії, чи в Польщі. Повне ім'я пацієнта Гарріет Доу. Передано до лікарні Святої Марії. Причина смерті утоплення. Примітки. Скафандр професорки пошкоджений. Мабуть, розгерметизувався на великій глибині. Гадаю, таке може статися з кожним глибоководним дослідником. Так що, показати зарядку чи ні, ту, яка в мене від Базеуса? I believe Я так розумію, мене врятував якийсь незнайомець. Ви знаєте, хто це був? Let's see. Подивимось, ваше прізвище Рід, так? Цікаво. That's Це funny. був наш постійний пацієнт. Regular. Yeah, his name is Його Billy звали Drummond. Біллі Well, let's just Дранон, say і він he ловить enjoys a drink a bit too much. перехил... Seen a lot of І він him любить these перехилити past чарку. few Частенько hours. його бачили. I tell you, Кажу вам, his file для is його just особової about картки bursting скоро at the знадобиться ще одна тека, Easy а те, що він розповідає під час терапії. Can I have my things back, please? Будь ласка, Oh, of о, course. звісно, ось вони. There you go. Is this all you have? I'm missing a large, round object. I don't recall it. Sorry. Не пригадую такого, вибачте, але ви принаймні не загубили своє життя. Це вже щось. Добре. Так, і що у нас по справах? У нас по справах до лікарні мене приніс чоловік на ім'я Біллі Драннон. Схоже, він алкоголік і протягом останніх декількох місяців неодноразово проходив терапію. Так, мені треба піти знайти його файл. Об'єкти, пацієнти, терапія. Блін, а район який? Є, знайшов. Гавань спасіння. Гавань спасіння. Діагноз. Алкоголізм – це розпечінки. Безробітній завсідник 7 дубів. Неодноразово потрапляв до лікарні в стані гострої алкогольної інтоксикації. Значить, нам в 7 дубів треба рухатись. Оце, напевно, він, ні? Я шукаю Біллі Драннона. Він тут? No idea who it was. Гадки не маю, хто захоче говорити з тим гірким п'яницею, але так, він тут. Yellow scarf. Це той чол... What do you know about him? Що ви про нього знаєте? Він має борг розміром із Міссісіпі, а ще він настільки тугий, що його складно навіть звинувачити в цьому. I won't keep you. Якщо вас не So затримав, kind of you, newcomer. побач. Не встиг я прочитати, що він там про нього сказав. О, він нормально ще виглядає, слухай. Біллі. Drummond, I presume. With a jog of you. А, ти... А, це ти, радий, що тобі вже краще. See you doing better. I'm told Мені by сказали, you що це to тобі я gratitude завдячую своїм to the порятунком. hospital. I was nothing. Пусте. Одна хороша книга каже помагати ближньому своєму. Не міг же я лишити чоловіка на березі. And all the commotion. У цій метушні я, схоже, загубив одну річ. Велика, кругла, вкрита написами. Нічого подібного не бачив. Any idea what У made цій метушні я, схоже, загубив... Ага. Дальше з тих, хто однією рукою рятує якось іншою, обшукає його кишені? If you didn't Якщо ти не крав, то хто?
Не знаю, але в мене є одна But I здогадка. can do you one better. I found Я you. знайшов тебе на тихому березі. You were in Це a не bad найкраще spot, місце, so I тож didn't я come не around. гаяв часу на пошуки великих Large, круглих round предметів. objects. If you dropped it, Але якщо та річ it's впала, too може late. вона і досі там. I'll tell Я you where to розкажу go. тобі, куди It's йти, close. тут недалеко. І Decent вид там view, too. чудовий. Well, I Що suppose ж, it's таку worth a версію little варто перевірити. possibility. Дякую. Thanks. Hold up. Чекай, That all. оце й усе? Навіть не купиш своєму рятівникові випити? Що за люди? World. You're right. Next one's on me. Thanks. Будьмо, Just мене as I саме was getting почали thirsty. брати дрижаки. Watch yourself out there, mister. Добре. Тож, нам він дав інфу. Схоже, Білі знайшов мене неподалік шинку 7 дубів на узбережжі тихого набережній затоці. Він позначив точне місце на моїй мапі. Точне місце він позначив. Де? Тихий берег. Де цей тихий берег? Тут чи що десь? Привіт, Христ. Бачиш, що в мене є? Дивись. Опа, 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 опа. Ахуєнний телефон. Так, все, ніякого фарму досвіду, ніякого фарму нічого. Проходимо, постараємось сьогодні закрити повністю цю гру. Обличчя цього бідлаги перетворилося на суцільне місиво. Never know truth. Той самий знак Ебертон намалював у Оріоні, аби прикликати почвар. Здохни, мерзотнику. Ну, понятно, хто вкрав. Scum! Ні, ще не робив. Die, scum! Whoever ripped this apart. Нарешті вона в мене. Треба поспішати до маєтку, доки знов не з'явились непрохані гості. To the manor before more interlopers show up. Так, це ще не всі докази, які тут можна було знайти. Scratches? This must be where I surfaced. So, saving the То Блеквуде намагався собі дружину виловити, а піймав потопельника. Ти дійсно думав, що жовті королі не знайдуть тебе? Якісь жовті королі?
When the Chosen visit, Обраних, що заходять до тебе в гості, чомусь ніхто більше ніколи не бачить. Тому цього ми заберемо. Finish him, Carl. Покінчи його, Карле. Fools! Болдере, ви не тямите, що робите. Відпустіть його. time to figure this out. So saving the drowned is the only... When the Chosen visit you, they never seem to come back. Fools! You don't know what you're doing. Put him down! Blackwood dragged Блеквуд витягнув мене на поверхню, але із засідки на нього накинувся Драннон. Схоже, обидва думали, що я належу до обраних. Ключові докази зібрано. Точніше, навіть всі докази зібрано. Так, що у нас? Я прокинувся від кошмару. Угу. Нічого поки що з цим ми не можемо зробити. Однак, Біллі Драннона важко назвати звичайним п'яницею. Він влаштував засідку на Ебона Блеквуда саме тоді, коли той витягнув мене з храму. Однак Блеквудові вдалося втекти і забрати із собою печатку Тігонару. Можливо, Драннон підкаже мені, де він. Такс, добре. А його вже тут і немає. Where did Billy Куди подівся Біллі Драннон? Ви ж казали, що він тут. Ah, son. О, він He was just there a щучий. moment ago, Хвилинку scribbling тому something. був тут. I guess his tab Схоже, його was борг running стає thin. дедалі більшим. Anything Хтось else? іще? You're a local. Ви місцевий, не нагадаєте, де маєток Блеквудів? The manor. Маєток? А чого тобі там треба? Там пусто відтоді, як Блеквуди покинули його. Плануєш пограбування? You planning a heist? Довго подивився по дах, хлюпоче, котики бігають, голуби їжу шукають, і різне. Я забув, що він мене питав. Що він мене питав тільки що? Чи я планую пограбування, походу? Що подумав? Я не знаю. Пачку парламента самого найлегшого. Не пам'ятаю, як він там самий найлегший називає. Прошу, поможе мені бути потрібним. На місяць вистачить одної. Who's to say? Хіба кому є діло? Якщо там і було щось цінне для Блеквудів, у них була можливість забрати це із собою. Добре, маєток знайти неважко. Він на вершині кручі в хмуротишній затоці. Щасти тобі. Багато хто намагався, але нікому ще не поталанило. Succeeded. Where did they go? Розкажіть мені, я схожий на вчителя історії чи що? Знаю лише, що під час повені вся сім'я взяла та й зникла. Just up and vanished. In fact, Навіть дві сім'ї, Блеквуди і те, що лишилось від маршів. remained of the Досить marshes дивно. too. Pretty odd. You think they had something? Гадаєте, вони якось пов'язані з повінню? Можливо, або вони просто раніше від усіх нас зрозуміли, куди вітер дме. I won't keep you. So kind. Як люб'язно з of you, вашого боку newcomer. зайду. Є так Блеквудів. Хочу води.
вологий. Сухого я йому вже купив. Та й вологого йому купив. Що хватить до, думаю, до травня. Так, добре. Що у нас по справах? Маєток Блекоді розташований на вершині кручі у хмуротишній затоці. Час навідатися до Ебертнута. Хмуротишна. Але так воно не швидко портиться. Ну так, я знаю. Я ж того й купив. Довго ходив. Але думаю, тобі дешевше буде все ж таки на нову пошту вислати, ніж так як минулого разу ти прислав. Але вирішувати тобі. І так буду вдячний за будь-що. Таке враження, просто складається таке враження, що я щось випрошую. Знаєте, що я хотів запитати, показати бібліотеку, яка зараз є доступна. І разом з вами подумати, що вам буде цікаво подивитися з того на стрімах. Так, без категорії воно зараз в мене. Все, дивіться, є з такого, що з нових, я навіть не знаю, чи то нові, чи нові, є Beyond Two Souls додати до Need to Play. Це точно треба пограти. Потім гортаємо далі. Dishonored. Додати в Need to Play. Є Dying Light 2 і Dying Light The Beast. Я не знаю, чи буде вам цікаво таке подивитися. Тут всі частини Fear. Forbidden Escape якась гра, не знаю, що це таке. God of War Ragnarok? Це друга частина? Єбать, то це Need to Play по-любому. Ну, це дещо з бібліотеки є, ви поняли, з Чобзорової. Так, далі дивимося. Є Мафія 3. Є Мафія Old... Що, блядь? Мафія Old Country навіть є в нього тут. Йо-моє. Monster Hunter Wild. Піздець. Потім. Resident Evil є якихось 2, 4 і Requiem. Потім Scorn якась гра. Senua, це точно треба пройти, додати Need to Play. Це 100%. Я не знаю, що таке. Starfield є, блін, можна теж буде. Блюта, це піздець. Need to Play. Steel Wax in Deep. Не знаю, що це таке. Що це таке взагалі? Це теж якийсь детектив, напевно ж. Коротше, в нього тут таких ігор є цікавих. Стрей є, про котика, це точно хочу. Need to Play. Якісь оці є, типу, як інтерактивне кіно про жахи. От є оцей. Я якусь одну грав, оцю Dark Pictures. От, The Last of Us зразу додати. Need to Play.
Так. Until Dawn якась. Bloodlines теж якась нова була гра, я десь щось про неї бачив. Є дуже багато чого цікавого. Ще я бачив якусь гру, що недавно це вийшло. Ну, коротше, є що пограти. Так, і глянемо зараз тоді список сюди. Need to play. От з того, що нового з'явилось Senua Saga 2, Starfield, Stray, The Last of Us, Ragnarok. Я думаю, і Beyond Two Souls. Капут. Просто капут. Так, все, давайте йдемо грати, бо я так сьогодні не пройду. What's your problem? Come, find something you like. Cheaper than the rest. Так, то скільки нам ще треба пройти тут розслідувань? Ей, куди? У нас зараз угода з дияволом. Тобто там ще десь приблизно, крім цієї, має бути ще 2 якихось, чи 3. Крім цих розслідувань. Може і не встигну я пройти. 2 години. Не дадуть нам пройти тут без цього. Ой, блядь! Ой, ёб твою! А!
Так, нам зараз до Блеквудів цю їхню халу. Воно у них вона так стоїть тут, в тому місці красивому. The door lock seems in good condition. Замок досить міцний, мені не зрушить цих дверей. The door won't budge. Great. Чудово, чергове проклинання. Ох, твою запри двері, блядь, та сука ж. Бля, йду в туалет, все. Нет.
Добре, ми знаємо, що нас воно веде туди вниз, донизу веде. Казками своїми. The door won't budge. Door won't budge. Wide open sea. I too was drawn to it once. Ну, наче я більше тут нічого не бачу, можемо спускатися туди донизу. No, Що це він робив? again. Of course. Ну, звісно, у Блеквудів є місце для ритуалів. І непогано обладнане, між іншим. Дослідний номер 8. Лінда Бреннан. Невдача. Вдалося успішно видобути сім'я того, хто спить, проте її знаки не можуть його тримати. Я мушу продовжувати спроби. Ніхто з них не заслуговує нести це прокляття. Піддослідний номер 9. Джуді Енніс. Вдалося звільнити носія від прокляття, проте я зазнав невдачі при спробі контролювати його. Мабуть, я щось випустив з уваги. Піддослідний номер 10. Гордон Сміт. Чергова невдача. Золото глибинників не допомагає. Мені потрібен інший фокус. Потужніший, набагато потужніший. Піддослідний номер 11. Герріет Доу. Я спізнився, проте вона не остання сім'я, як я спершу думав. Є ще дехто. Це гра живе своїм життям, чи ти повернувся? Якщо то до мене адресовано, то я щось трошки тупеньке. Дивись, скільки могил. Їх тут скільки? 7-9. Це якраз у цих 9, що зникли. А це свіжіша. О, чорт тебе забирай. Мені потрібен потужніший фокус. Хтось візьміть книгу Нару. Something touched by Kotigana. This way, Gordon. Сюди, Гордоне, зцілення вже чекає. Your illness awaits. So, Так багато спроб і так мало обраних лишилось. Я мушу продовжувати. I must keep looking. Okay, let's see what we have here.
This way, Gordon. Oh, you blasted thing! So many attempts, so few chosen left. I must keep looking. Evernote conducted Ебернот проводив на комусь ритуал, але в процесі чоловік помер. Він закопав його і поставив за мету відшукати якийсь потужніший фокус. stronger focus. Dragon's Eye. Драгонове око, я вже I've seen бачив this його раніше. before. Дерев'ятники нахабніють і вже ходять за мною до мого власного дому. Він безсумнівно добре захищений, але їх дуже багато і вони точно не планують відступати. Жовті королі ніколи не відступатимуть. Жовті королі ніколи не відступають. Я знаю, що ви шукаєте мене, пане Рід. Мені одразу відкрилася правда, тільки но я побачив вас. А тепер люди Жовтого короля підтверджують це. Не маю змоги розповісти вам детальніше, адже ці записи можуть потрапити не в ті руки. Я сподіваюся, що такому детективу, як ви, вдасться все з'ясувати. А тепер я поспішаю до місця мого паломництва. Печатка Ктигоннару в мене. Ну, тут ще не все знайдено. Фокус. Жодному з обраних не вдалося вижити після окультних експериментів Ебертона, хоч би якими не були його наміри. Ебернут був упевнений у тому, що для ритуалу йому потрібна печатка Ктигоннару. Зараз вона в нього. Усі, над ким Ебертон проводив свій ритуал, померли. Тепер, коли Ебертон отримав свій необхідний елемент, його ритуал може звільнити мене від прокляття з імені того, хто спить. Я так вважаю.
Люба моя родина, відколи виявилось, що мій син Ебертон фальшивий месія, ми знали, що цей день настане. І тепер, коли час цього циклу добігає кінця, ми не можемо більше зволікати. Зберімося на сімейній фабриці та тікаємо з міста. Не привертайте уваги влади та не дозволяйте іншим слідувати за вами. Відсвяткуйте наші останні дні в цьому злиденному місті та прийдіть до моря. Зоставте всі свої речі, нічого нам не буде потрібно. Щойно ми дістанемось наших глибинних повелителів. Люба Іонія, я з усією старанністю вивчила це питання, і мені шкода, та ви будете надто поспішливі з висновками. Ебернот – розумний молодик із надзвичайним талантом до окультних наук, проте нічого не вказує на те, що він належить до обраних. У ньому немає сімені того, хто спить. Як би вам не хотілося, не судіть його надто строго. Усе своє життя він готувався до долі обраного, і коли він дізнається, що не належить до них, йому потрібна буде підтримка. Раджу вам відправити його до ордену. Я бачу в ньому здібності до проповідництва. З повагою, Портія Марш. Блядь, не пише, що... Is it just me? Мені здається, чи вона дивиться прямо... Єбать, яка вона. Так, покої мислення. Пошуки консервного заводу. Ебертон Блеквуд утік, але здається, я знаю, де його шукати. Раніше він часто відвідував місце, де зібралася його родина перед виходом із міста. Це консервний завод Блеквудів. Він існує відтоді, як Блеквуди оселилися в Окмонті. Завод має бути десь біля води, наприклад, у портовому районі. Архів мерії. Поняв. Ну тут ще повинні бути докази, тому шукаємо. Тільки де? Тільки одне. Був за звук. Бать тут сповіщалок, блін. The door won't budge. Кому ти там винен вже? Хто що голосував? Wide open sea. Huh. I too was drawn to it once. Так, добре, ну тут я точно не бачу, значить ідемо до підвалу.
This one seems more recent. Я не можу знайти знову останній доказ, як завжди щось. Of course the Blackwoods would have a space for rituals. Well equipped too. Блять, так не люблю оце щось пропускати, блін. Яку ти голосувалку запустив на стрімі? Я це ненавижу. Is it just me, or is she looking back? От я щось пропустив, щось. Я не знаю, де що я міг пропустити. Я начебто всюди все оглянув. Відсотків це щось якесь, блін, десь якесь лайно, яке треба помацати. Ой, погано.
Це дуже і дуже погано. No, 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 not again! Of course the Blackwoods would have a space for rituals. Well equipped, too. Ну, блін, я не можу знайти, я не знаю, я лох. Блін. Door won't budge. Ні, я думаю, що я не знайду. Нічого не знайду. Нам треба в архів мерії йти. Так, а що там, думаєш, буде написано, які там докази треба зібрати? Угод з дияволом. А точніше... Маєток Блеквудів. Але пише, що ключові докази зібрано. Просто треба вийти ще шукати, бо... Бо може бути таке, що одного доказа не вистачить і знову забагається, як той квест забагався тоді. Poor bastard didn't get far. От і цей тип. Все, всі докази знайдені. Я здогадався.
Куди мені треба було йти, хто пам'ятає? В мерію. Чи не в мерію? Архів мерії, та в мерію. Так, суб'єкти. Нам треба підприємства. Так, Муротишна. Гавань цього. І Очеретяна Височина. Так, Ерно, здається, знайде, що речі часто йдуть до місця, де зібралася родина. Тобто нам треба суб'єкти. Є. Добре. Власник Іонія Блеквуд, Олдос Марш, адреса перехрестя вулиць Нантакет та Піцца Окалагена у центральній частині Хмуротишної затоки. Нанкет і Фіца Окалагена. То це, напевно, що він і є оцей завод. Так, я правильно ж? Думаю. Нанкет. Фіца Окалагена. Перехрестя вулиць. Угу. Рушаємо далі. Так. Блін, і хочеться пошвидше пройти вже, щоб почати завтра ластуху грати. Треба буде вчив зараз запитати, чи то я можу тими іграми користуватися довгий час, чи не, чи пару ігор можна пограти. Ну, ось я на перехресті.
Ну ось і завод. Він на... Canning Factory. Blackwood Marsh. Так, ви хто? А ви хто? Just when I thought... Варто мені було подумати, що я в ряди годи дістався кудись першим. Вітання, пане Рід. Я не чекав побачити вас тут так скоро. We know each А other. ми знайомі? Мушу визнати, що я дещо ображений. Жовті королі знають про все, що відбувається в цьому боргу. І про вас також. I've seen some of your... Мені вже довелося бачити витівки вашої банди. Хто ви такі? Ми? Вважайте, що ми стурбовані містяни, і ця ситуація саме з тих, які нас турбують. Ми нещодавно згубили дещо важливе. Ми тут, щоб упевнитися, що ви зможете повернути цю The річ. seal. Шатку. А тож, краще знайти її, перш ніж ваш дах зовсім з'їде, як у всіх тих обраних до вас. So what are you... То що ви матимете з цього? Я лише виконую свій наказ. Мій бос дав чіткі інструкції стосовно цього. Your boss. Ваш бос? І Who would хто ж that це? be? Не хвилюйтеся, пане, він знайде вас, коли все вже буде сказано та зроблено. What did you just Що ви say? щойно сказали про інших обраних? Усі обрані кінець кінцем навісніють. Що б ви зараз не робили, вам теж все загрожує. Як я чув, воно вже... Блядь. Можна повільніше ці йобані діалоги писати. So, Тож маємо проблему чи ні? Ні, зовсім ні. Ви вже тут, тож займайтесь своїми справами та дозвольте нам займатися своїми. Якщо Абернот Блеквуд висунеться, ми покінчимо з ним раз і назавжди. Угу. We've got your back, Mr. Reed. Блін, вони мене прикривають. Нічого собі! Хоч хтось мені, типу, може Don't допомогти. worry. We'll stand watch. Дякую, хлопці, прикольно. Знати би ще хто і чого і навіщо. Опа. А я вже думав, що ми будемо стрілятися. looks like everybody... Може, left. усі розійшлися посеред зустрічі. Пане Блеквуд, дякую вам за щедре пожертвування, адже кожна доставлена вами банка риби – це величезна допомога для нас. Що стосується вашого запиту щодо недавніх випадків галюцинацій, то повідомляю вам, що ми цінуємо конфіденційність наших пацієнтів, але для такого покровителя, як ви, ми зробимо виняток. Я повідомлю вам, коли в мене буде необхідна інформація. Тим не менш, я змушений запитати. Скажіть, будь ласка, чому вас це хвилює? Доктор Палмер. Угу. Угу. Мені пощастило, що ці поганці лишили свої дослідження перш ніж утекли. Тут усі обрані. Угу. How old is Скільки this? років цьому бенкету? І ніхто не міг це прибрати? Так, напевно, що спустимось зараз до підвалу, подивимося там.
Десь повинен бути ключ. Хо-хо-хо-хо. Ебернотові провокували велике майбутнє, якому не судилося здійснитись. Тепер він одержимий ідеєю стати обраним. Ебернот бореться із прокляттям. Ебернот Блеквуд хоче звільнити обраних від прокляття, сімейні, якими б не були його методи і мотиви. Від прокляття сімені, якими б не були його мотиви. Я остаточно збожеволюю, як і решта обраних, якщо найближчим часом не позбавлюся сімені. Ебернотів ритуал може зняти з мене прокляття. Ебернот Блеквуд розробив ритуал, аби зняти прокляття з обраних, і відшукав печатку Книгоннару, яка, на його думку, була останнім необхідним елементом. Схоже, це мій єдиний шанс врятуватися від цього божевілля. Потрібно знайти Ебернота. А якщо я тут поставлю оце, то буде писати: мені не втекти від мого прокляття. Ебернот Блеквуд намагався зробити ритуал, аби зняти прокляття з обраних. Але під час усіх його попередніх спроб ті, над ким він проводив свій ритуал, померли. Схоже, прокляття — це лише мій тягар. Потрібно забрати в Ебернота печатку. Я думаю, що так чи інакше нам його треба знайти. І так чи інакше ми в нього заберемо ту печатку. The door won't budge. You go on, Mr. Reed. Snoop away. Блять, ще докази десь мають бути. Я їх, правда, ніфігуньки не бачу тут. Ключ має десь We've got бути your back, Mr. Reed. від того підвалу. Мені треба той ключ знайти. Don't worry. We'll stay Або там не треба ключа. Можливо, там можна якось так тут пройти. Зараз помацаємо стіни. Але я не бачу тут нічого. Ух, бля, не люблю я знайти то, не знати що. I'm lucky you bastards left your research before you fled. All the chosen are in here. Looks like everybody left mid-meeting. Ah, how old is this? Someone could have cleaned this up, right?
Я не бачу нічого. Блядь, так зайобує, сука! We've got your back, Mr. Reed. Я пішов гуглити, я не знаю, консервний завод Блеквудів. Я не знаю. Це дебілізм, блядь. Просто дебілізм. Зараз я повернусь ще, блядь. Те, що мене мучить. Консервний завод, нам потрібно знайти докази.
Знайшов я це лайно. Бачу, що тут тип теж багато часу на це провтикав. От він так само шукає тут все, як я, нічого не знаходить. А, я би це ще довго шукав. Я там ходив скільки і нічого не було видно. Хочете поражати? Дивіться, я ходив коло цього стола. Дивіться. Пістець, блядь. Я ходив коло нього, воно не підсвічувалось, нічого там. О, я далі не дивився, що тут шукати, я сам буду шукати, я от цей ключ не міг знайти. Від темних віків, коли ще не було людини, під землею лежить книгонар. Тигоннар. У тій химерній в'язниці спочиває таємна донька того, хто спить, приречена залишатись там до віку. Але є ті, хто звільнити доньку можуть. Варто її лише отримати сім'я того, хто спить. І кожного витка циклу падіння жахливі женуть до книготару тих, хто несе сім'я. Печетка Тигоннару шлях відкриє. Багато хто спробує та загине. Коли зорі зійдуться на небі,
І той, хто спить, здвигнеться у своєму ліві, один досягне мети. Донька звільниться, а з її роздутої утроби знов породиться той, хто спить. Так, печатку ми забрали. Мабуть, мені треба... Тут вже нічого може не буде. Зараз я, може, підіймуся, і вони мене захочуть забрати. От він стоїть. Ви все ж прийшли, пане Рід. Тільки но я почав думати, що був надто наполегливим. You have an odd way of У вас досить дивний спосіб залицятися. Ви теж не Дон Жуан. Я сподіваюсь, ми зможемо поговорити. Це найменше, що ви можете зробити після того, як привели тих шибеників. Gentlemen along. those. І шибеники вже були тут, коли я прийшов. Скажіть мені, що їм потрібно. Tell me, what were they after? They have been Вони надокучали мені, переслідували мене деякий час. Не знаю, хто їхній ватажок, але схоже, що він своєї мети відмовлятись не збирається. And so you slaughtered. Тому ви їх убили? they wanted me. Вони хотіли вбити мене, а я лише відплатив їм тією ж монетою. Крім того, пане Рід, хіба ваші руки не так само полікуть в крові? Your hands soiled the same way. You Ви said врятували мене в храмі Дагона. Чому? why? Oh, could А хіба я міг вчинити інакше? Я підозрював, що ви один з обраних, і зрештою я не помилився. I was right. We walked Ми з вами йдемо однією путтю, тож я лишень протягнув руку побратиму мандрівнику, не більше і не менше. more, nothing less. That's. Це заспокоює. So you're here on Ви some здійснюєте тут якесь паломництво. pilgrimage? This is Тут колись збиралася моя сім'я, перш ніж вони занурились у глибочінь, назавжди відмовившись від сонця та неба. they left me here. Вони покинули мене тут. Це покарання за те, що я розчарував їх, за те, що моє прокляття не виправдало їхніх очікувань. Exploit. Наче це єдине, що в мені мало для них значення. I was told that. Мені говорили, що всі обрані божеволіють. Це More правда? of them. Так, усі без винятку. Звичайні люди не здатні витримати. Але мені судилося нести цей тягар, мене тренували. Прокляття моє, лише моє, але воно не дається мені. Yet, I can't let. Я не можу лишити печатку вам. oh, Charles. Нумо, Чарльзе, будьмо цивілізованими. Ви вже знаєте достатньо, щоб зрозуміти, куди ведеться путь. Я хочу вам дещо запропонувати. I have been groomed. Розумієте, мене готували до цього. Усе своє життя я чекав на це. Це я обраний. Я. Дозвольте мені звільнити вас від цього тягаря. Me free you from the burden. Are you saying? То ви кажете, що можете вберегти мене? Так, за допомогою ритуалу, який я розробив. Щоправда, раніше не все йшло в лад, але тепер, коли в мене є частина книгонару, усе спрацює. I know it will work. You better start. Леквуде, вам краще почати говорити по I суті. can extract Я можу the дістати з вас ім'я того, хто спить. Я сам понесу цей тягар, заберу його в безпросвітну глибочинь, що лежить під містом. And you А ви будете shall вільні, вільні вирішувати, допомогти мені чи покинути місто при здоровому глузді. flee the city. It can't be that Не easy. може все бути так просто. А це ще й не було просто. Я віддав усе, що мав, усе, аби бути тут. Я знаю, це моя доля, наша доля. You can be Ви saved. можете врятуватися, пане Рід. Благаю, дозвольте допомогти вам.
Не тут має скінчитись ваша путь. If it's the only way to Якщо це keep my єдиний marbles in this спосіб зберегти facility, глузд у цьому каєм забутому місці, я готовий. О, Чарльзе, ви розумна та смілива людина. Будь ласка, лягайте на вівтар, ми починаємо. Блять, він їх так легко захуярив усіх. Хай буде, я йому повірю. Не знаю, це угода з дияволом квест називається. Так чи інакше, я все рівно попаду далі. Так чи інакше, історія продовжиться далі. Подивимося, що він зробить зі мною. О, блядь, йому не вдасться, він помре. did it crack under my weight? Він що, тріснув під моєю вагою? Звісно, мені не завадило б схуднути кілька кілограм, але все одно. Всі докази зібрано. Справа рухається, це добре. Так, давайте почнемо з цього. Я погодився на ритуал. Добре. Велика кругла печатка оздоблена згідно з пророцтвом. Йоганнес Вандерберг дав мені адресу, аби я навідався до нього, коли поверну печатку. Західна частина пришестя. Я поверну печатку. Йоганнес Вандерберг сказав мені поговорити з ним у його театрі, після того знайду печатку. Сподіваюсь, він чекає на мене, що робити далі. Західна частина пришестя. Західна частина мушлі завіття Стратова. Західна частина пришестя. Проспект Віндландський. На південь від університетської. Проспект Віндландський. На південь від університетської вулиці. Так, добре. Опа. Oh, damn. Прокляття. Бідолашний мертвий покидьок. Poor dead bastard. Ова. Чарльзе, ні, що ви робите? Поверніться на вівтар. Бля, я його походу ушатав. Мого каргул, гранцун кругу. Дурню, ти не владний над цим. Для тебе путь закінчиться зараз. Оце я його вбив? Charles, no! What are you... Fool! This one is beyond your reach. Your path ends here. Щось у середині не перервало ритуал, заволоділо мною, і я убив Ебертона. Убив голими руками. Killed Evernote. I killed him with my bare hands.
Я казав, що типу, все рівно ми підемо далі, типу. А. Що ми думаємо далі? Що керівник отих жовтих королів, чи як вони там себе називали, то це якраз оцей. Вандерберг. Ох ти ж сука!
Ненавиджу цих потвор. Так, подивимося, можемо вибухівку що зробити? Добре, змогли зробити. Тут все гуд. Йдемо далі. Sealed by the police. What could Johannes have done? Так, тут щось сталося. Guess I have to find another way in. Help me, please. Seeing a dead police. Бачити мертвого поліцейського це, певно, до біди. До великої біди. О, він мертвий сидить там. Wear this. Тягни ось це, Вандерберга, і твоя чарівна нова дружина не постраждає. Ага, це типу. .38 revolver Гільзи showcase. від револьверних набоїв It's the same I'm 38-го. using. It appears someone Каже, found хтось it, намагався but допомогти йому, але all in марно. vain. 3 shots to the Три gut, постріли в живіт, 1 through the один у heart. серце. Миттєва смерть. Death. .38 revolver shell casing. That's the same I'm using. Мене ще зараз запідозрять цій хуйні. Repeat the Повторюй вір за мною. Наїл інлай... Блядь. Lui Astor Fatharanek Ungibunma.
this world is Цей nothing світ — це лише гра світла і тіні, яка втрачає будь-яке значення в безкінечних коридорах кутів, створених дзеркалами, що вбивають одне одного. Монада має надзвичайну силу змінити світ. Якщо додати її до непарного числа, вона перетворить його на парне. Якщо додати до парного — на непарне. Ваш покірний слуга — магія математики. Pierre de Lalonde. Repercussions Repercussions and reflections. відзеркалення. As our material Оскільки наше матеріальне буття не є життям, наше матеріальне so our знищення material також не є destruction is смертю. not death. Le philosophe. Відомий філософ, зібрання максим та Selection of афоризмів. maxims and aphorisms. Ну, ми маємо знайти зачіпку, яка нам, напевно, що поверне нас у минуле, і ми зможемо подивитися, що тут сталося. Будемо шукати. The bloodstains are still Плями крові wet. ще не висохли, телефоном користувались недавно. Step right in. Приходь, мій друже, дозволь запросити тебе до моєї скромної оселі. Так, це він когось запросив. Can't you see we are Ви having що, не бачите, що у нас спіритичний сеанс? Що ви? Police? Mr. Vanderberg has been shot. Please send help. Okay, let's. Step right in, my friend. Let me welcome you in this humble abode of mine. Can't you see we are having a seance? What are you... Ah! Police? Mr. Vanderberg has been shot. Please send help. Йоганнес Вандерберг приймав гостя, коли з'явився вбивця та застрелив його. Гість вижив і зателефонував у поліцію. Блять, що таке вже? Stop right there. Put your hands Ані up. руш, руки догори. Навіть не думай утнути якусь дурню. Що відбувається? Тебе заарештовано за вбивство Йогана Вандерберга. Я його не вбивав. Ми маємо незаперечні докази проти тебе, а також свідчення очевидця. Блять, я ніби в воду дивився, блять, так і знав, що мене звинуватять ці хуйні. Бо той тіп теж в капелюсі схожий, блін, на мене був. І ще й, коли він сказав, блін, про гільзи 38-го калібру, він сказав, що він таким користується, все, блядь. Ванганув зразу. Rise and shine, detective. Рано встає, тому Бог дає, детективи Рід. Сподіваюся, ви добре спали.
Weren't you the man Це хіба не ви були з головного маєтку Карпентерів? Чим я заслужив to таку what do честь? I owe the pleasure? You have an excellent У memory. вас чудова пам'ять, Ріде. Мене звати The name's Френк. Frank. Regardless, Так чи інакше, я прийшов до вас. Пар Карпентер вніс за вас заставу. Це дуже щедро з боку пана Карпентера, але скажіть мені, як він дізнався, що я тут? the Carpenter family Сім'я has a Карпентерів long пишається тим, що вже багато років підтримує Окманську поліцію, а поліцейські натомість тримають сім'ю в курсі справ. Маю зізнатися, я приємно здивований. Схоже, допомогти панові Карпентеру все ж було правильним рішенням. Carpenter was a good choice after all. Well, Ви допомогли панові Карпентеру, а він тепер допомагає вам? return the favor. Карпентери завжди платять свої борги. Always pays its debts. I didn't Я нікого не вбивав. Ви не знаєте, чому це все відбувається? Of course. Звісно, не вбивали, пане Рід. Свідок, певно, The помиляється. witness must be mistaken. No, seriously. Ні, серйозно, я не винен. Okay, sir. Як скажете, пане, Mr. то Carpenter wishes to пан see you. Карпентер хоче зустрітися з вами. suggest you Пропоную take вам up the самому matter with him обговорити з ним це питання. Thank you. Добре, дякую. Сука. Гаразд. Поліція звинувачує мене у вбивстві Йоганнеса Вандерберга. Я не скоював цього злочину, але вочевидь убивство дав свідчень проти мене. Убивця, блядь, який убив? Убивця використав такий самий пістолет, який маю я, та мав капелюх, схожий на мій. Щоб довести свою невинність, я мушу дізнатися, хто мене підставив та чому, інакше мене посадять за ґрати. Пан Карпентер хоче зустрітися зі мною в своєму маєтку. Він вніс за мене заставу і може більше розповісти про свідка, який звинувачує мене у вбивстві. Тим, кого це може стосуватися. У нашому місті зріє змова. Змова риболюдей. Я знаю, що ви можете знайти. Я знаю, що ви не можете знайти доказів моїм попереднім звітом, але цього разу все інакше. Вони захоплюють місто. Усюди спливає їхнє паскудне підводне золото. Ще трохи, і вони матимуть достатньо грошей, щоб купити всіх. Ваша установа мусить провести розслідування. Я взяв ініціативу до своїх рук та самостійно зібрав деяку інформацію. Так, я знаю, що в мене немає відповідної ліцензії, і саме тому мені потрібен той, хто її має. Насилаю вам першу частину моїх нотаток. Коли дістану більше інформації, надішлю і її. Змова реальна. Риболюди. Риболюди. З повагою, Сімс. На вас права, усе, що блищить. Йоп, твою мать, ви бачите, скільки мені треба всього обшарити? Вони що, йобу дали, блін? Please, sir. Прошу, пане, моя сестра зникла і ніхто не допоможе мені з Nobody will help пошуками. me find her. You're in luck. Вам пощастило, мене звати Чарльз Рід, я приватний детектив. До ваших послуг, якщо кишені не пусті. А хто ви? And you are? Oh, Ох, пане, дякую. Мене звати Джейкоб Такер. Беріть усе, що забажаєте, лише знайдіть мою Емілі. Прошу. We have a deal. Домовились. А тепер ще декілька запитань. If I'm gonna help, Щоб я міг допомогти, мені потрібно більше інформації. Емілі, моя молодша сестричка, ми we lost everything втратили during все this через terrible цю flood. трекляту повінь, і після цього в Емілі сталося щось на кшталт нервового зриву. It was my job. Як брат, я мав захистити її, але не зміг. And
If I'm going to Для invest, розслідування мені треба якомога більше інформації. Розкажіть, що саме трапилось? Останні 2 місяці вона лежала в психлікарні, я навідував її щотижня, але коли прийшов учора, лікарі поводились так, наче вони ніколи не чули ані про мене, ані про неї. Я не божевільний, клянуся, я впевнений, що вона була там. Щось сталося. Прошу, пане, знайдіть мою Емілі. Без неї я залишу один, як палець. can't you ask? Хіба ви не можете звернутись до поліції? Чхати на це місто хотіла на... Вона для них просто пустий звук, блядь, що це там не зміг прочитати. Добре. Гарантую, що зроблю все можливе, аби знайти вашу сестру. Goodbye. Бля, я це точно сьогодні не пройду. Це вже 12-та. Треба, що завтра буде день витратити на цю залупу. Чесно, ви почали плазувати перед Карпентером. Якби була моя воля, ми б вже викинули ключ від вашої камери. Офіцери, я ні в чому не винен. The thing. А що ви кажете? Мені зачитати ваше досьє вголос, зайду? Go ahead. Давайте, я порядний громадянин. Ха, порядний громадянин із дробовиком. Таких людей, як ви, краще тримати у в'язниці або взагалі у психлікарні. You're not so. Ви не дуже ладнаєте з людьми, чи не так, офіцери? Та через таких, як ви, у місті безлад. Трощите замки та вдираєтесь до будинків у пошуках наживи. Ходите вулицями із зарядженою зброєю, стріляєте в невинних перехожих і навіть не думаєте це заперечувати. Work of a private Робота приватного детектива іноді потребує нестандартного мислення, але виключно заради підтримання закону та порядку. То ви коїте злочини, щоб попереджати злочини? Зрозуміло. Єдине запитання, чому ви не опинилися тут раніше? Просто пам'ятайте, якби не ваші впливові друзі, ви б досі сиділи в Окманській в'язниці. Гандон. Просто гандон, блядь, я б його застрелив ногою. Сука. Ох, блядь, усе, що лежить, диви, скільки їх тут є. Що я робив, блядь? Я перезагружався, вони всі були нормально, все було. Що ти трендиш? Я нікого за просто так не вбивши. Я балувався. Тебе теж записати в ті списки, в які я його відправив, чи що? Кінжанович, я не розумію. Ти що, на боці оцього чмиря? Так, Джейкоб чекати мене в поліцейській дільниці. Я не вбивав стареньких безпомічних, блядь. Так, блін, пиздив перехожих, коли вони там билися, я, блін, помагав тому, кого хтось лупцював. Нікого я там просто так не цей, не треба розказувати мені. Ти робиш на мене наклеп. Знаєш, що я тобі скажу? Єдине, що ти можеш зробити, це піти подрочить, блядь. Коротше, по-любому ми ще завтра будемо проходити цю гру. Не знаю, може до 12-ї посижу. А може і ні. Може і довше чуть-чуть. Ласкаво просимо до Окманської психіатричної лікарні. Лікар Палмер. Чим завдячуємо вашому візиту? Чарльз Рід, приватний детектив. Я шукаю одну з ваших пацієнток Емілі Такер. Перепрошую, пане Рід, але ви помилилися. Ми не маємо пацієнтки з таким ім'ям. Але ви не перший, хто про неї питає. Можливо, ви знайомі з Джейкобом Такером?
Never heard of him. Ніколи про нього не чув. Гадаю, він її родич. Саме так. Брат, якщо не помиляюсь. Ви, мабуть, захочете зустрітися з ним. Разом вам буде легше знайти вашу Емілі. May I inspect your... Чи можу я оглянути медичні картки ваших пацієнтів? Можливо, Емілі записана? Як порядний пан, ви мусите поважати право пацієнтів на конфіденційність. Наша документація засекречена, однак ви можете поговорити з відвідувачами. Take care. Шановні колеги та пацієнти, після повені деякі кімнати психлікарні було закрито на довготривалий ремонт. І хоча ми сподіваємось відреставрувати кілька кімнат найближчим часом, досі невідомо, коли буде відновлено всю будівлю. Прошу вас бути терплячими та вдячними тим друзям і родичам, які не побоялися простягти нам руку і допомогти у відродженні нашого дому. Лікар Роберт Палмер. Anything I can help you with? Haven't you seen the beast? Do you see it? Do you see it? Do you see it? No, I don't see it. Які ваші доказательства? Як ми можемо потрапити до кімнати з документами? Can you help me? Можеш мені допомогти? Я шукаю кімнату, в якій лікарі тримають усі свої папери. Папери, кімната. Та, знаю її. Зачинена разом з усіма їхніми секретами. Лікар мав ключі, але вже ні. Чекай, но. Бачив це? See what? Бачив що? А нічого, на мить мені здалося, що у тебе усередині щось є. Щось інше. Як скажеш. А що ти казав про ключі? Ті ключі їх забрала Една. Ми зараз граємося в схованки. Една і я. Схованки. Well, Тож нехай щастить. Та тобі хай щастить, я бачу те, чого не бачать інші. Не забудь погодувати те, що всередині. Emily Tucker. Емілі Такер, ти колись чув про неї? Такер. Вона більше не грає, вона перемогла. Where is she now? Де вона зараз? Вона перемогла, вона скрізь. How is it here? Як тобі тут? Я й не чекав такої спокійної атмосфери. Подобається. Ми їмо, спимо, базікаємо з лікарями. Подобається. What about the А procedure? процедури? Лише базікаємо. Ці дайди звуть це процедурами. Балачки, це балачки. Well, at least you're Ну, in a принаймні, nice ти в place. гарному місці. Take care. Ага, що це в нас тут таке? Колеги, стежте за своїми кишенями. Деяким із наших жвавих пацієнтів запав у душу ключ від кімнати з документами. The door won't budge. От він крав. Watch your pocket. Some patients here have wandering fingers. Маленький клаптик паперу. Ви програли. Can you hear? The end is nigh. Somebody It will sing. begin Let's again. play. What is Beautiful. down comes up. The seed is Don't you stare sown. at me, Can Lee. you hear? Nobody's home. Nobody's home. Anybody here? Yeah. Still hear those voices. Who'd leave such a nice thing lying Ну, around in гарно such a річ у цьому sorry місці. place? Huh. Who'd leave such a nice thing lying around in such a sorry place? The door won't budge.
Weird. Дивно, бляшанки Cans виглядають look used старими, and worn, а but the meat потертими, smells але fresh. м'ясо на запах свіжий. The door won't budge. Пацієнтка СФ. Примітки. Важкий випадок шизофренії. Вельми схильна до захисної поведінки. Виявляє агресію до старших чоловіків. Сексуальне насильство. Попросили лікарку Лідію поговорити з цією бідолашною. Присутність жінки може допомогти їй розслабитись. Пацієнтка ЕТ. Примітки. Розумовий розлад, спричинений повінню. Час від часу потерпає від істеричних нападів і галюцинацій, які називає видіннями. Здоров, Праген, здоров, рейдери, ніхао, коместаки, кацовой, hello, ніхао, що там ще я знаю. Auf Wiedersehen. Ich bin eure Aussicht, ich möchte essen. Що ви, як діли? Так, заспокоїться, коли читаю її казки. Улюблена спляча красуня. Так, а ми тут розгадуємо. Так, архетипи і колективне несвідоме. Карл Юнг, дивно рік віддання стерли. Змирившись із темрявою, пацієнт не перетворює її на світло, проте запалює свічку, яка освітлює темряву зсередини. Ага, блядь. Ми тут... Так, ворони-каркарони. Куди вони мене ведуть? Так, от вона тут і... Ось тут. Опа. Мені треба потрапити до кімнати, де лікарі тримають картки. Допоможеш мені? А, так. Една знає цю кімнату. Скільки схованок. Але ж кімната зачинена, так? Як ти там ховаєшся? Една має ключа. Блискуча, безцінна штука. Едно, можу я позичити цей ключ? Не задарма, от якщо принесеш Едні щось блискуче. Една знайшла бах-бах, але він пустий. Даси Едні хлопавок. Може, тобі потрібні набої? Так, чоловік правду каже, блискучі бах-бахи. Маєш? Маєш? You have? Ага. Хоч кілька таких штук в обмін на твій ключ? О, які веселі блискучі хлопавки. Так, добрий чоловік може забрати нудні старі ключі. Я думаю, що вона когось застрелить, блядь. Тут костюмчики можна за місії ачівки unlocked, а я в курсі. Ти знаєш Емілі? Була тут колись дівчина ім'я Емілі. О, гарненька дівчинка, що перемогла. Мила Емілі. Завжди з Едною, коли їй нудно було і сумно. Де вона зараз? Прямо тут, на кухні. Вона ховається навіть краще за Едну. Зменшується, ховається всередині. Окей. Я теж думаю, що вона щось чудить блискуче зараз. Scalpels, electroshock wires, drills for craniotomy, all covered in a thick layer of mold. ЄФ, рік П. Рік Г викреслено. ВБ, рік Г. ЕТ викреслено. ПС, СМ, ПГ, сука. ЄФ, лікування розпочато.
Нам треба, як вона називається? Є те лікування розпочато 10.08.21. Переведено до Віннер на партнери. Ага. Із сумом сповіщаємо, що компанія Віннер та партнери, провідний постачальник окмунських медичних установ, припиняє свою діяльність. На жаль, наш завод, розташований у Хмуротишній затоці, зазнав значних збитків через повінь і вже не є придатним для використання. Ми щиро просимо вибачення в усіх наших клієнтів і сподіваємося, що ви зможете знайти іншого постачальника. О! О! Ви чули? Опа! Що тут сталося? Що здесь происходит, блядь? Bring it back! Bring it back! Sorry. Так чи інак. Вибач, друже, ти не заслужив цього. Ага, вона... I should have known it would happen. Чому ж я не подумав, що це так скінчиться? Якби ми знали, що це так скінчиться, то би ми знали, що це так скінчиться. А так ми не знали, що це так скінчиться, і воно так скінчилося. Dr. Palmer. Лікарю Пармел. Що сталося? Це жахливо. Хтось дав Едні пістолет, і вона... Окаю, пробач їхні душі. Okay, forgive their souls. Oh, Мені так шкода. When I find the bastard Коли знайду виродка, який самовинен головою right off. видірву. От і я, блядь. А то був я, то все я був. Ай, блядь, то був я, то все я зробив, то все... О, дивись, і цей зник тут. А де він дівся? Тут нема. Let's play. The end is nigh. It will begin again. What is down comes up. Still hear those voices. Ой. Anything I can help you with? Anything I have, Так, що у нас там по справах? Так. Так, шановні колеги та пацієнти, після повернення було закрито. Так, це ми читали, добре. Ви програли. Ага. Архів мерії. Із сумнівом, ми щиро просимо припинити свою діяльність. Хмуротишна затока. Після повені Хмуротишна затока. Зараз будемо думати. Тобі їсти приємно. О, смачного тобі. А що ти також воїн нічного дожору? Молодець. Так, побігли. Ой. Я напевно і міг принести той браслет, але я дав їй кулі, бо якийсь маньяк, блядь, курва. Аті написав, та дай їй ті дві блискучі бах-бах. Я й дав. І дві блискучі бах-бах. Так, район Хмуротишна у нас була наче затока. Період після повені. Реєстр. Акти цивільного стану. Ні? Ну, добре. Так, о. Все, чики-пуки, блядь. Так, що ми тут знайшли? Віннер та партнери. Дата заснування 7 серпня 1903 року. Засновник Вілсон Бігелоу. Форма приватне підприємство. Адреса східна частина Хмуротишної затоки, вулиця Каперів, неподалік вулиці Молюскової. Різновид економічної активності, обробка м'яса, консервування, поточний стан, підприємство ліквідовано. А вони що, блядь, Тобто, там же ж було переведено людей, от де воно, от лікування. Переведено до Вінтер та партнери. Лікування розпочато
І чому її туди перевели? Їй що, на м'ясо здали? І тому та човіха, яка казала, що вона ховається, що вона перемогла і ховається в якійсь банці, ой, не в банці, і що вона зменшилась і ховається десь там на цьому, на кухні. Тобто, виходить, що оцих пацієнтів лікарі відправили на м'ясо. Ну, здогадка чудова, але ми зараз це перевіримо. Курва, ну, блядь. Я щось так собі думаю. Прикріпити доказ. Мапа. Хмуротишна затока. Очеретяна височина, гавань, мушлі. Спасіння, завітряна, стара діброва, пришестя. Хмуротишна. Що ми шукаємо? На сході. На сході ми шукаємо каперів і молюскова. Нам треба перехрестя чи що? На сході поки на вулиці каперів, неподалік від вулиці молюскової. Це значить тут. Блять. І дякую тобі, сука. А, поставилась. А ви як думаєте, чат, моя здогадка норм, чи я вже собі сижу тут сам щось виплітаю та вигадую? Ні, не стану я шаурмою. Знаєш чого, бананес? От ти знаєш, чого я не можу стати шаурмою? What's your problem? Я не можу стати, бо я хто? Бо я Турук Макто. Вау, блядь. А, я ще не дійшов. The door won't budge. Рукбакто. The surface of this table is soaked in oil. Поверхня столу прострошена старою кров'ю. Тим часто користувалися, але це стіл для цього, як для моргу, слухай. Консерви. I think I saw some. Думаю, я бачив схожі бляшанки в цих лікарень. Може, ця фабрика не така вже й покинута? Але що на м'ясокомбінаті робить стіл для моргу, блін? The surface of this table is soaked in old blood. It's seen a lot of use. A funeral urn's Звідки на консервному заводі урна з прахом покійника?
I pray Kay has Каю, mercy on змилуйся these над poor цими souls. бідолашними душами. Моя ж прощення не отримає ніколи. Опудово, моя версія правдива. Я вгадав, що вони, відправляли сюди людей з цього, з психлікарні і робили з них отово консерви. І потім в ту ж лікарню ті консерви ж і відправляли назад. Ну, деколи я можу, типу, вгадати такі, сюжетні повороти. Що це в нас тут? E.T. Окмунська психіатрична лікарня. Чи може це бути Емілі Такер? СМ. Окмунська психіатрична лікарня. Я що вам казав? Принцеса вколола собі пальця вертоном і впала непритомна. Ну, там ту чувіху заспокоювали казки про сплячу красуню. В флаконі майже не залишилося морфію. Просякнутий кров'ю папірець. Папірець заплямований кров'ю. На ньому написано: "Ви перемогли". Повернуто відправнику. Шановний пане Трогмортон, я б ніколи не потурбував вас, якби не стан крайньої необхідності. Окманська психіатрична лікарня голодує. Я головний лікар, я довіряю вам долю психлікарні та її пацієнтів. Ми смиренно просимо будь-якої фінансової допомоги, яку ви, як голова шляхетної родини, можете надати. Блять, ну, якщо дійсно з людей зробили ті консерви, блядь. Так, тут нас повернуто відправнику. Шановний пане Майер, я б ніколи не потурбував вас, якби не стан крайньої необхідності. На жаль, часи зараз складні, тому вже протягом кількох місяців психлікарня голодує. Будь ласка, як би ви зголосилися пожертвувати? Тобто, я розумію, що це було крайні якісь варіанти, на які вони вже пішли, бо тому що не було що їсти. Чорновий лист лікаря Палмера. Шановний заступнику директора з питань постачання, ми вдячні вам за зразки медичного обладнання, які ви надіслали. Хоча нині ми використовуємо інші процедури для лікування пацієнтів. Ми будемо дуже вдячні вам за будь-яку допомогу з постачанням харчування. Ми скорочуємо пайки, наскільки це можливо, а всі інші наші постачальники вже відвернулися від психлікарні. Будь ласка, повідомте мене, якщо ви зможете допомогти. З повагою, Роберт Палмер. Уйлан, блін, той Роберт Палмер, блядь. Ні, я чомусь теж таки думаю, що я Шерлок Холмс, я розгадав це на ізі-пізі, тому що метод дедукції працює. Що у нас в підвалі ще? Я бачу, ага, підвал затоплений, туди мене спустимо. Так, ну що ж, подивимось. Каю, пробач нас за наші гріхи, але тепер ми можемо бути ситими ще тиждень чи два. Я що вам казав? А що я вам казав? Ось так, спочивай з миром, любе дитя. Ти молодець. Принцеса вколола собі пальця вертоном і впала непритомна. Спи солодко, моя люба. Він спочатку її усипив, потім відніс на стіл, розчленував і потім спалив кістки, блядь. Блядь, це просто жах. Kay, forgive us. There now. Rest in peace, dear child. Це жахливо. Емілі знетямили наркозом, вбили, приготували та розкидали в бляшанки, щоб прогодувати психлікарню.
Тут її залишки і поховали. Buried here. Піздець, але мені... А що, я ще не знайшов все? Ні, ще не все знайдено. The surface of this table is soaked in old blood. It's seen a lot of use. Я сам деколи дивуюсь, як я можу щось таке згадати. Вгадати точніше. Блін, але що я ще не знайшов? Я наче все тут оглянув вже. Це що міг? SM, Oakmont Asylum. There's almost no morphine left in the bottle. Sleeping Beauty. The princess pricked her finger. Dr. Lydia. Лікарка Лідія Келлавей, Окманська психіатрична лікарня. Ще не все я знайшов. Та щось має бути. Але може бути таке, що я маю просто звідси вийти. Бувало таке, що треба було виходити з місця, де ти це розслідував. Щоб там когось ще зустріти або ще що. I pray Kay has mercy on these poor souls, for I will never have mercy on my own. Боже, що я ще тут маю знайти? Що я... Ага. Знаєш, що в такому місці лікарняні ширмами та інвалідний візок? Ну скажи, що це останнє, усі докази зібрано. Слава Нарнії, блядь. Я думаю, мені йти в поліцейський відділок чи ще в лікарню сходити.
я вам казав, що це так буде. Так, це у нас вже 12 година, я не знаю, що робити. Чи закінчувати, чи ще пограти. Mr. Tucker. Арнере Такер, я знаю, що сталося з Емілі. Благослови вас, Кай, де ж вона? I'm sorry, Jake. Мені шкода, Джейкобе. Вона мертва. Працівники та пацієнти психлікарні вбили її, а потім з'їли. Ate her. What? Що? Ні. Цього не може бути. I'm На sorry. жаль, це правда. Вони голодували і почали їсти одне одного, аби вижити. Емілі та кільком іншим не пощастило. Якби хтось інший сказав мені таке, я б не повірив. Але ви... Мені відома ваша репутація, пане Ріде. Беріть свою нагороду, мені вже однаково вона не потрібна. Я втратив усе. Жах, правда? А ці хуєсоси, блін, стоять тут, блядь, тільки невинних можуть звинувачувати і садити в камеру. Я роблю їхню роботу, а вони шаройобляться, тут ще бабки отримують за то. Гніди. Так, це у нас справа самозахист, це що блищить. Так, я відійду. То в нього жилет з 4. Не знаю, блядь, піде зараз підірве ту психушку. Так, я зараз повернусь, подумаю, що ми продовжуємо. А ви, хто є активний в чаті, хто хоче далі продовження стріма, то пишіть. Хочете? Продовжимо. Не хочете? Не продовжимо. Я повернусь зараз. Плюс-мінус це моє право. Ні, просто я можу собі поспати завтра не до 4 ранку, а прокинутись о 6. Рівно буде добре прокинутись. Нічого страшного не станеться. Я ж зараз ляжу і засну. У мене немає проблем з засинанням. Мені треба ліки випити і все. Так. 12:45 скажете мені за ліки, нагадайте, щоб я не забув. А зараз ми займемося справою усе, що блищить. Північна частина Гавані Спасіння. Північна частина Гавані Спасіння. Аболіціоністів між вулиця аболіціоністів між проспектом Сміта і Пороховою вулицею. Аболіціоністів Сміта. Пороховою
Сміта. А де порохова? Ага, Сміта проходить і тут у нас. Добре, а де вулиця Порохова? Болотна провулок. Болотна, проспект Сміта, абіліціоністів. Провулок Кленовий, Полярної зорі, Оксфордський, Марша, Староцеркова, Сміта, Левіона, Кофі. Проспектом Косміта та Пороховою вулицею. Порохова. Я не бачу вулиці, блядь, тут Порохової, блядь. Блядь, добре. Сміта, абіліціоністів, спасіння, де Порохова? Я тупий? Чи я не вмію читати? Болотяна. Мені здається, що якась помилка там є. Там нема тут Порохової. Добре, давайте поки Сміта подивимось, де той Сміт. Кленовий, Староцерковна. От іде далі Сміт. Нема. Староцерковна. Полярної зорі. Сміта. От якраз воно перетин її. О, нема. Немає. Яка Порохова, блядь? Що вище? Де вище? Я знаю, де Сміта, я про Порохову. От, дивись, вулиця Порохова. Дивись, вулиця Порохова, але тут, блядь, що написано? Вулиця аболіціоністів між проспектом Косміта і Пороховою, блядь. Аболіціоністів, блядь, вообще нахуй не проходить поруч, де там, з Пороховою. От Порохова аж де. А де аболіціоністів до цих? І де Сміта, блядь. Тобто... Де аж Порохова? Вона не перетинається, блядь. Тупорилі такі підказки, я худію, блін. Добре, менш з тим. Хмаротишна затока. Що в нас тут в Хмаротишній затоці є? Радіброва. Очеретяна. Хмаротишна затока. Проспект Марша.
Південна частина. Проспект Марша. Глибокобережна. І кого там ще? Кофіна. От Кофіна. Глибокобережна. Проспект Марша. Між проспектом Леві Кофіна і Глибокобережною. Це ось тут буде десь. Завітря. Моротишної затоки. Провулок Кленовий між проспектами навзахід. Леві Кофіна. Де? Моротишна. Кленовий. Нам треба Кленовий між Леві Кофіна і Навзахідним. От, проспект. Навзахідний, Леві Кофіна. Кленовий мені треба. Так, це вже Староцерковна пішла. Марша. Проспект Призатоковий, глибоко. Навзахідний. Проспект Навзахідний. І от звідси починається Леві Кофіна. Проспект Марша. Кленовий. Ось він тут. Раз, добре. Завітря. Де в нас воно в Завітрі, я бачу? Ось тут. Добре. Лінкольна. Вулиця Лінкольна. Між Староцерковною. Староцерковна у нас десь ішла. Обережна Лінкольна. Староколонія Лінкольна. Губерта. От Губерта. І Староцерковна. Тобто, якщо вона між ними, то воно десь тут повинно бути. Правильно? Правильно. Зараз, у нас ще в Завітряні є щось? Ну? Гавань Спасіння, Пришестя, Хморотишна, Очеретяна і Старі Діброви. Дайте Стару Діброву зараз глянемо, що там у нас. Стара Діброва, вулиця Золотомоста між вулицею Булока і Підвітряним проспектом. Підвітряний, Золотомоста, проспект Підвітряний. Вулиця яка у нас? Вулиця Золотомоста. Між вулицею Булока і Підвітряним проспектом. Золотомоста. Підвітряний. От Буллока і Підвітряний. Вроді брав вулиця Золотомоста. Є. Між вулицею Буллока і Підвітряним проспектом. Значить воно десь тут у нас. Так, Очеретяна. Що у нас по Очеретяній? На розі вулиць Хуракан і Бейкер-стрит. Хуракан, Ворена. Вулиця Бейкер на розі. Ось тут вона десь має бути. Добре. І в Мушлях, я ще пам'ятаю. Ми позначили. Старі Діброви, Очеретяна є, Хмуротошна є, це є. Завітря є. Пришестя. Гавань і Гавань. Пришестя тут ще має бути. Де там у нас то Пришестя? Пришестя по центру. На розі вулиць Емброуза і Каштанового проспекту.
Південна частина. Як не точно. Південна частина Пришесть. Проспект Каштановий. Блять. На вулиці Емброза проспект Каштановий. Куди він іде? Проспект Каштановий. Добре, де вулиця Емброуза? От є. Емброуза. На розі, але чи оце йде ще тут Каштановий проспект от сюди? Вулиця Лінкольна, ми йдемо зараз до неї. Скільки я літрів чаю випив сьогодні, я навіть не знаю. Яйця. Глушина. Окей, як мені сюди потрапити?
Добре, тут ми все знайшли. Підніматись треба тепер мені на другий поверх. Окей. Блять, який я молодець, просто в ахуї. Так, у нас тут найближча буде Мейна реліквія. Так, ну це не важко, типу, шукати. Спати я вже хочу капець. А я би хотів, якщо я зараз за півгодини цю розгадую, завдання пороблю. Хоча може і не встигну. Та й можна буде йти лягати спати. Ну, тут видно, що тут будуть монстри. Та йди ти нахуй, блядь. Давай. Давай. Гандоны ебани, блядь. Блять, ще бісите, ви не можете взяти більше, ви не можете, блять. Заебали нахуй.
Добре, зараз, дякую, Хеліш. Ще півгодинки пограємо. Ні, навіть не пів, а 20 хвилин. Просто я вимикаю деколи веб. Думаю, ви помітите. Так, гаразд, це ми знайшли тут. Йдемо на оцю найдальнішу, але нам треба дійти до... Добре, байдуже. Диковинка багатія. Extra, extra. All the news that's fit to print. Buy a paper, mister? Перестань. Ви там, тут тако... Чекай. Ви там? Тут так холодно, мої пальці ледве тримають перо. Скажіть моїм друзям, щоб поверталися, вони, здається, були налякані. Що я зробив? Я ж просто говорив.
Мені вже досвід не дається, все, я максимальний рівень маю. Ну, це може бути і не тут, в принципі. Так, де у нас ще тут є? Повіддаленіше, от сюди сходимо. Як називається? Погані сусіди. Вона ще непогано по часу шукається. Not bad. Або ж зараз будуть поближчі всі штуки. Я так думаю. Банани, що як там на цьому, на Грінвуді? Нормально людей хоч трохи було? Щось грається, щось знаходиться. Чи треба перебиратись назад на перший? Понятно, тут зараз знову ми будемо з монстрами хуяритися. Поняв я. Добре. Поняв? Що ти там робив, кіт?
Ну, блядь, окей, заєбісь, хороші баги, мені подобається. Так, залишилося 3. А чому в мене тут 4 відображається? Так, дивимося справи. Склад, зруйноване житло і прогуляєтеся. Добре. Мапа. Зруйноване житло. Склад. І прогуляєтеся. А це що таке? Потякало. Ми потякало зробили чи що? Так, зробили потякало. Ну давайте ми візьмемо по мапі, куди нам ближче всього дійти. До потякало. А, потякало вже все. Давайте ось це, що у нас зруйноване житло. Хвилин ще є. Ну, знов на території цього лайна.
раніше я не знаю чому, але я пам'ятаю, що я з 2 гранат його вбивав. Що сталося з гранатами вже, блядь? Що сталося? То нахер та тоді прокачка, якщо ти стараєшся, качаєшся, щоб в тебе щось було, а в кінці з того, що ти там качав, що нічого воно толку тобі не дало, проїбав просто час. Окей, хай буде так. Хай. Ніхуй що робить мені. Добре, хай буде так. Генерал Сібинський дав наказ тікати! Бігом! Ну, добре, а що тут у нас, як це називається, склад? Склад. Північна частина гавані. Північна частина гавані, спасіння вулицям ботіоністів. Між проспектом Сміта. Сміт. От Сміт тут. І чим ще там? Порохова вулиця. Де вулиця Порохова? Порохова, блядь. Нема, блядь, цього, ну нема. Де тут порохова вулиця, блядь? Де вона? Як цей квест називається у нас? Це називається усе, що блищить. Добре, я пішов гуглить, бо це долбоюбізм, блядь. Нема там порохової вулиці.
усе, що блищить. Тінкі Сіті. Хуй тут не знайдеш, добре. В цього немає, то й хуй ти. Арешт, мерії, архів. Цього немає, типа. Як мені подобається, коли там тої вулиці і поруч немає, я не бачу там вулиць. Так, яка в нас там завдання? Склад. Добре, треба зараз загуглити, як буде склад англійською, бо я не знаю. Блять. Інший склад. Алло, блять. Блять, мені пише Ingredients, блять. Блять, яка залупа. Не можеш сказати, де тут? Де, блядь, тут?
Де тут, курва, порохова, блядь, вулиця єбана, блядь? Де порохова, блядь? Де, блядь, порохова вулиця Касміта? Де тут порохова, блядь? Тут вулиця Полярної Зорі, блядь. Ніякої порохової, їбать, тут ніде нема, нахуй. Сука, блядь, єбані, блядь, переклади, блядь. От порохова вулиця, блядь. Яка нахуй в пизді порохова, блядь? Там нема такої вулиці, блядь. Сука. Дебілоїди, блядь. Бісять ці... хуї. Ти недоумок. Ну що, Льюісе, досі думаєш, що ти розумник? Пам'ятаєш, як залишив того бідолаху в кайданах в підвалі? Його затопило, тепер він точно віддасть нам гроші для пана Карпентера. Я виходжу з гри. Не збираюся просто сидіти тут і чекати смерті. Карпентер згодує нас вуграм за таку помилку. І що це тільки що було? За блядство тут верещало тільки ж. Блять, ще й не можеш цю залупу знайти. Я починаю просто злитися на таку діч тупорилу, блять. Вже не перший раз, блін. Ну і де та, блядь, сука, шуфлядка єбуча, блін. Чи що там має бути, блядь?
Це взагалі військові склади мало би називатись, а не просто склади вони назвали. Бля, я вже більше часу проїбав, бо, блядь. Так, добре, вулиця Порохова. Мені от дуже цікаво. Вулиця Сміта, блядь. Оцей провулок, де вулиця Порохова? Полярна зоря? Це є Порохова вулиця. Я йду подивлюсь зараз на карті. Добре. Поляріс Рід, добре. Де? З чого вони взяли там Порохову? Я тут не бачу Порохової вулиці. Добре, в описі подивимося. Benicia Street between Cross Smith and Powderhouse Street. Добре, Powderhouse Street. Де це Powderhouse Street? Мені дуже цікаво. А нема Powderhouse, блядь. Тут стріт. Я дивлюся, от. Ну, нема. Polaris. Молодці. Гарний опис квеста. Мені, блядь, дуже сподобалося. Так. Ще давай гра. Крашнись мені тут. Ну тут я думаю, що воно отут десь має бути. Що їдемо сюди. Мене просто, чесно, розумієте, бісить, коли... як тут ліпше поплести. Коли ти намагаєшся щось знайти, читаєш опис, а в описі, блядь, написано зовсім не то, що ти... Не то, що вони мають на увазі. І ти тупо як лох шаройобишся десь. Це бісить тільки. Я англійською дивився переклад. От по англійською дивився, де вони. А не проблема в перекладі. А можна я попливу, блін, прямо? Цей блядський туман би вирубати. Оскільки нам ще 3 етапи завдань є, так? Оце, що зараз я буду відвести від себе цих копів, потім наступне і потім фінальне. 3 начебто залишилось. Після цього, після угоди з дияволом. Інжан там начебто мені казав. Я не горю, я не нервуюся, бо зараз я хуй засну. Це тут? Ні, блядь, це не тут. Але щось тут можна було пришвартувати, слухай. Я шукаю оту вулицю, її нема. Добре, що є Google, блін. Ну, і тут знов цей здоровий тип є. Хоч одну гранату можу зробити, можу 4 зробити.
Оси бебру, гандон. Так можна перестрибнути, ні? Може вона десь в підвалі зникла? О, лялька з зашитим ротом, дивіться. А, то все. А що ми отримали за те, що ми пройшли це? Нічого? Окей. Ну нічого так нічого. Так, шатик, вибачаю, що трошки занегативив під кінець, ну просто дуже сильно схарило. Хотів до першої все встигнути, на 10 хвилин спізнився через 3 години і 50 хвилин треба вже прокидатись. Все, всім добра, дякую, що дивилися, відправлю зараз до вас до когось в рейд. Але я ще раз попереджаю, якщо я відправляю рейд, то хоч напишіть привіт і все. Хоча б пару людей. Ото тоді нема сенсу рейдити нікого. Все, всім добра. До завтра. Завтра зранку, я думаю, в Дейс побігаю, щось пороблю. Потім допройду цю фігню. Потім на вечір буде The Last of Us стопудово. Вже ставлю зараз на закачку The Last of Us. Спокій.
спишся. Виняткові нагоди та різноманітні Опа. історії з життя людей у віддалених. Привіт, Кокоман, дякую за рейдик великий. Величезний рейдик. Привіт-привіт.